안녕하세요 여러분, 저는 Юліа입니다. 어떻게 지내세요? Як я вам обіцяла, ми починаємо серію відео про вивчення корейської мови. А для чого нам взагалі вивчати корейську мову? Які у нас будуть можливості, що ми можемо від цього для себе взяти? Сьогодні ми у цьому якраз і розберемося. Причина номер 1 – навчання. Якщо ви вже плануєте або лише тільки думаєте про навчання за кордоном, то варто переглянути варіант Кореї. Корейська освіта вважається дуже престижною. Вона нічим не поступається освіті в Великій Британії, Америці чи в Європі. Деякі з них вже увійшли у топ-100 найкращих вузів світу. До речі, в Кореї є така неофіційна назва для 3 найпрестижніших університетів. Вони називаються університети Sky. Це Сеульський національний університет, Корьо і Йонсе. І вважається, якщо людина закінчує один з цих 3 університетів, то вона автоматично отримує квиток у успішне життя. Таким чином людина зможе знайти кращу роботу, ну і відповідно вищу зарплату. Ну і не варто забувати, що і ціна на навчання теж не дуже така і мала. Та й в принципі життя в Кореї досить дороге. Але не хвилюйтеся, якщо у вас немає достатньо грошей на навчання за кордоном, щороку держава спешл для іноземних студентів виділяє певну кількість стипендій. Зараз одна з найбільш популярних стипендій – це GKS. Ця стипендія покриває абсолютно все ваше навчання у вузі. Також держава буде вам виплачувати від 900 тисяч вон у місяць, плюс купить вам квитки на літак, щоб ви долетіли до Кореї і назад після закінчення вашого навчання, якщо ви вирішите повернутися у свою країну. Не буду я про це дуже довго говорити, тому що основні вимоги до кандидатів ви зможете почитати на їхній головній сторінці. Посилання я прикріплю у описі до мого відео, тому хто знає, можливо, саме ви будете тією наступною людиною, яка отримає грант і поїде в Корею. Але давайте будемо реалістами. На Україну виділили лише 2 місця. А ви уявляєте, скільки з усієї країни людей подає заяв? На GKS життя не закінчується. От багато корейських вузів мають свої внутрішні стипендії. Тому, якщо добре пошукати, можна знайти альтернативу GKS майже на таких самих умовах. Ну що ж, друга причина – це, звісно ж, робота. Ні для кого не секрет, що Корея дуже стрімко розвивається. Ну і відповідно з кожним роком збільшується кількість вакансій, де шукають людей за володінням корейської мови. Ви можете працювати в українських фірмах, які співпрацюють з Кореєю. Можете поїхати в Корею і працювати там перекладачем. Ну і не забувайте про можливість працювати у таких великих компаніях, як Samsung, Hyundai, LG і багато інших. Якщо вас більш цікавить сфера інтертеймент, то таких в Кореї дуже багато. І саме володіння корейською мовою дозволить відкрити для вас ці двері. SM, Hype, JYP, YG, Cube. Якщо у вас класні модельні параметри, то ви можете поїхати в Корею працювати моделлю. Також іноземців можуть запрошувати на різні ТВ-шоу, де також вимагають знання корейської мови. Ну, а якщо у вас дуже високі амбіції і ви хочете працювати самі на себе, то є варіанти відкрити ФОП в Кореї. Певні види візи це дозволяють зробити. Третя причина – мені тільки подивитись. Я розумію, що не кожен з вас готовий і хоче переїхати кудись в іншу країну. Але Корея – це таке місце, яке потрібно відвідати хоча б раз у своєму житті. Лише в одному Сеулі є стільки різних місць, куди можна сходити і на що можна подивитися. Звісно, ви можете подумати, що якщо ви поїдете на 2-3 тижні в Корею, то вам не обов'язково знати корейську мову. В принципі, так. Але все ж таки базові знання корейської мови потрібно мати, тому що не всі корейці знають англійську мову, і не завжди на вашому шляху будуть траплятися лише ті корейці, які знають добре англійську мову. Все ж таки варто вивчити хоча б якийсь базовий набір слів. По-перше, щоб десь на ринку зрозуміти, яку суму грошей за покупку від вас вимагають, вміти замовити самостійно бібімпап у одному з ресторанів, щоб ваша поїздка була максимально комфортною. Четверта причина, чому потрібно вивчати корейську мову, та просто щоб повимахуватись. Давайте не будемо нікого обманювати, казати, ні, я не така, я не такий, я таким не займаюся. Ну хоча б раз у своєму житті вам було б приємно
прикольно продемонструвати навички такої не дуже поширеної у нас мови. Кого ви зараз здивуєте англійською мовою? Та більшість людей вже вивчає англійську мову. А от коли ти кажеш комусь, що ти вивчаєш корейську, твій соціальний статус ніби у їхніх очах уже підвищується вдвічі. Звісно, це не повинно стати вашою ціллю номер один у житті, але інколи, знаєте, приємно так показати, що я вмію і так, я знаю корейську мову, да. 안녕하세요, 잘 지냈어요. Да. Ну, це забавно інколи. Не сприймайте це надто серйозно, просто це прикольно. Інколи це прикольно. Ну і ще я нещодавно слухала вебінар однієї дуже класної блогерки, яку я вважаю однією з найкращих блогерок, яка розповідає про корейську культуру і, зокрема, про вивчення корейської мови. Її слова змусили мене трохи по-іншому почати ставитись до вивчення будь-якої іноземної мови. Тому зараз забудьте усе, що я вам перед тим говорила, хоча б на декілька хвилин, тому що люди завжди звикли ставити собі якісь мотивації, величезні, грандіозні цілі, причини, для чого ми вивчаємо ту чи іншу іноземну мову. Так, звісно, у кожного з нас є багато різних справ поза нашими якимись хобі, нашими захопленнями. Хтось навчається в університеті, хтось ходить до школи, у когось уже своя сім'я з дітьми, хтось уже ходить на роботу. І, звісно ж, у такому графіку інколи важко знайти місце для вивчення ще однієї мови. І от саме в той момент, коли ми намагаємося зрозуміти, як нам виділити час для цього заняття, ми починаємо думати, чи взагалі нам це потрібно. Для чого я це роблю? З якою ціллю? Певно, саме оці думки мене перший час зупиняли на шляху до того, щоб я нарешті розкачала сама себе і почала нормально вивчати корейську мову. Тому що на той момент, коли я лише вперше почула корейську мову, і мене це так захопило, я така: вау! Це так може звучати якась мова. Мені стало реально дуже цікаво. Але в той же час я розуміла, що у мене є своє навчання, у мене є купа різних завдань з того навчання. Ми тоді лише починали практикувати дистанційку, і завдань у нас було справді багато. І в такі моменти у мене починала гризти моя совість, що я витрачаю свій час не на те, що я не знаю, де потім я зможу ці навички якимось чином використати. В принципі, це банально, настільки очевидно, але чомусь, коли тобі це говорить якась інша людина, яка є авторитетом для тебе у цій сфері, то ти починаєш задумуватися, можливо, воно так і є. Нам не завжди потрібна якась грандіозна, величезна ціль, якась надзвичайно сильна мотивація для того, щоб почати займатися улюбленою справою. Якщо вам справді подобається корейська мова і ви вже давно хочете почати її вивчати, так почніть. Невже мотивацією для вивчення корейської мови не може бути просто перегляд дорам в оригіналі? Я просто пам'ятаю, коли виходили перші серії Пентхаусу, і я чекала кожної суботи, коли та серія виходила, і лише наступного дня повинні були з'явитися субтитри. Але мені було настільки цікаво дізнатися, що там буде в наступній серії, що я просто дивилася серію без будь-якого перекладу. Сказати, що я щось там розуміла... Ні. Я здогадувалася по їхнім жестам, по міміці, по тому, що відбувається в кадрі, і згадувала якісь там базові слова, які я вже знала до того. Але я розумію, що коли я почну більше приділяти часу вивченню корейської мови, коли я краще почну розуміти корейську мову, я зможу з легкістю дивитися будь-яку, майже будь-яку дораму і розуміти принаймні 70% того, що відбувається у тій дорамі, без додаткового очікування субтитрів або ж озвучки. Чому нашою мотивацією не може бути банально розуміння слів вашої улюбленої кей-поп-пісні? Чому вашою мотивацією не може бути просто розуміти сенс слів, які говорить ваш біас під час вілайва? Не завжди ваше хобі повинно принести якийсь матеріальний результат. Якщо вивчення корейської мови приносить вам позитивні емоції, то чому це не може бути вашою мотивацією і причиною, чому ви її вивчаєте? Я зараз спеціально прикріплю сюди моє відео, яке я знімала, коли вперше змогла прочитати повністю речення самостійно і зрозуміти його зміст. Звісно, я там буду не
надто хорошому зовнішньому вигляду, тому що це була максимально домашня обстановка, та я й не планувала ніколи це відео кудись виставляти. Але я хочу створити між нами таку максимально комфортну для кожного атмосферу, і я його все ж таки викладу. 언니는 수요일에 학교에 갑니다. Стоп, поняла? Я поняла. Старша сестра в середу йде в школу. В середу ходить в школу. Зробіть от реально кайф від процесу вивчення корейської мови вашою ціллю. Це ж реально класно зайти, наприклад, в магазин, взяти якусь корейську маску і змогти прочитати напис на корейській мові самостійно. І, можливо, навіть зрозуміти, про що там говориться. Так круто! Тому просто відчепіться від себе. Не вимагайте якоїсь надвеличезної місії у вашому вивченні корейської мови. А уже в наступному відео я з вами поділюсь матеріалами, які я використовую для самостійного вивчення корейської мови. І якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, які у вас причини вивчення корейської мови. Можливо, їх взагалі немає, можливо, ви не вивчаєте корейську мову, можливо, ви хочете почати вивчати корейську мову. Діліться абсолютно різними думками у коментарях. Мені цікаво почути думку кожного. До дуже швидких зустрічей. 잘 들어주셔서 감사합니다. 안녕. Ні, а уявіть, я, наприклад, буду в Кореї, і по дорозі буде йти Кім Тейхьон. Я ж не скажу йому «добрий день». Я ж не скажу йому просто «аньосейо». Треба ж щось інше сказати. Якось більш грамотно корейською мовою. Ну, до речі, це теж буде непогана причина. Візьміть на замітку.